ними милуються, подеколи захоплюються, а якщо вже воно з'явилось у вашому житті, то залишається надовго або назавжди. Тож я про бально-спортивні танці зараз говорю, про те, що ми тільки що бачили, ну і, звичайно ж, про те, що нас очікує. Тому що до нашої студії ми запросили Олександра Красношлика, керівник танцювально-спортивного клубу і суддя міжнародної категорії. Пан Олександр сьогодні прийшов з задоволенням до нашої студії, дуже раді бачити його. І, звісно ж, будемо говорити про бально-спортивні танці. Це такий вид спорту, але тісно пов'язаний з мистецтвом, бо можна себе виражати так, як вам захочеться. І справді люди, які приходять займатися, вони залишаються там надовго. Я рада вас бачити і хотіла запитати вас одразу ж, пане Олександре, от як прийшли танці до вашого життя? Ну, до мого життя танці прийшли, це така досить цікава історія була. Мені було щось коло 14 років, от, і це такий вік, коли хлопці вже задивляються на дівчат. Ну, так Це було не про мене, на дівчат заглядався мій однокласник на одну з однокласниць, а вона з подругою пішла на бальні танці. І він попросив мене піти з ним. І саме цікаве, що через деякий час з цієї четвірки в танцях залишився лише я. А чому? Такі дівчата вам сподобалися, ті, які були там? Мабуть, і так. Мабуть, і так. А, ну, думаю, що ще дуже важливе питання, що це був вік, коли вже 14, це вже не дитина, і людина сама вибирає, що їй потрібно, це в житті, потрібно в житті, і це був свідомий мій вибір, і я дуже радий, що це був мій свідомий вибір і моєї роботи. І ну, так от і залишилося на все життя у вас танці. Ви одразу ж почали танцювати? Одразу кинулися в спорт? Чи трошки ще розглядали, роздивлялися і думали, чи вам можливо залишитись або ж піти? Багато людей сумніваються, особливо вирішальним є перший рік. Коли люди приходять, розглядають, роздивляються, дивляться і бачать, що не так вже і з дівчатами там більше треба буде бути, так? А треба буде самому потіти, треба буде танцювати, треба буде фізично напружувати усі свої м'язи і працювати дуже серйозно. І тому багато хто, дивлячись на таку силу волі, яка відсутня, можливо, десь трошки, просто йдуть, не залишаються в танцях. Так, таке було. Ну, у мене було по-іншому. Ну, по-перше, це ще не був спорт. Тоді, коли ви почали? Тоді, при Радянському Союзі, це було тільки мистецтво. І мені дуже імпонувало це мистецтво. Я захопився. Ну, і, мабуть, те, що потрібно навантажувати було себе і вивчати дуже добре. І мої керівники, велике їм спасибі за це, казали, що в мене все виходить і все буде добре. І багато емоцій добрих було, тому, мабуть, і я і залишився. Ну, так захопилися ви. Справді, танці, вони захоплюють. Вони заставляють людину не просто думати, не просто танцювати зараз, а це цілий світ. Це коли ти можеш відтворювати в рухах, виражати себе. Це коли ти можеш показувати те, що ти в іншому виді спорту ніколи не покажеш і не розкажеш. Кажеш це, так? Тобто так. Тут все є для того, щоб справді, щоб повноцінно цим займатися. Так, такий дуже різнобічний вид спорту. І зараз і досі люди ще сперечаються і думають, чи ближче до спорту треба віднести бально-спортивні танці, чи до мистецтва. От як на ваш погляд потрібно зробити? Ну, на мій погляд, перший час, коли діти чи дорослі приходять займатися вальними танцями. Мабуть, це все ж таки мистецтво, тому що
це їм імпонує. А от уже коли приходять змагання, коли вже якийсь багаж знань і умінь у танцюриста є, ну, тоді вже багато чого варте спортивні навики. І в цей період це вже таке злияння і мистецтва, і спорту, поєднання. Так. В спорті є критерії, є ті от особливості, до яких треба дотримуватись. Ну, от, наприклад, є набір елементів, які повинен виконувати танцівник якоїсь категорії. Ну, наприклад, там перший, це там вони так рахуються, там де є, так, потім там Б, С, А. Тобто це вже ті категорії, от, яким треба відповідати. І є набір елементів. Тобто ти вже там не можеш додати щось, ти повинен виконувати ось тільки той набір елементів, який тобі сказав. Як ви вважаєте, чи це не ображає якимось чином танцівника, який хоче виражатися інакше? Ось це потрібно так в таких рамках тримати? Ну, звісно, що потрібно, тому що є різні танцювальні елементи, і вони для кращого виконання потребують достатньо великої підготовки. І в цьому сенсі ті, хто роблять тільки перші кроки у танцювальному спорті, звісно, не можуть виконувати складні елементи. Але ж, з другої сторони, самі танцювальні елементи і техніка, вони не є самоціллю, оскільки, на мій погляд, бальні танці – це все ж таки і мистецтво, і потрібно виражати себе на тому матеріалі, яким ти володієш. А можна і так. Тобто трошки вивчити, але ти вже можеш виражати себе. А як? Ось так. З приводу костюмів і танцювального взуття теж є свої такі традиції вже, які існують, і ще й правила. Тобто, якщо ти, наприклад, приходиш так більш оголеним, ніж потрібно для вікової категорії, тебе можуть дискваліфікувати. Ось яким повинен бути костюм і скільки відсотків там повинно бути матерії, і як взагалі от журі потім і судді ставляться до того, що ось, наприклад, один з виконавців не відповідає тим вимогам, які потрібні. Ну, почнемо з суддів. Судді, вони повинні бути незалежні і оцінювати рівень танцю, якісь порушення у костюмі. Для цього існує друга людина, головний суддя, і він вирішує, який насправді є костюм, чи він по правилам, чи він не по правилам. А те, що стосується самих танцюристів, їх віку і тих правил, які існують для спортивного костюму, то це, на мій взгляд, дуже вірно, тому що, звісно, коли маленькі діти або дорослі танцори, вони виходять на паркет, то перш за все, як я вже сказав, на мій погляд, вони повинні представляти якийсь образ танцювальний. Угу. І костюми повинні бути конкретно для цього танцювального образу. І коли дитина виходить у макіяжі або з зачіскою, або у костюмі, який не пасує для цього возрасту. А ви знаєте, я скільки разів бачила, ось так, коли там, ну це ж особливо, коли це підлітки, там 12, 13, 14 років, а вони всі з макіяжем, дівчатка, і всі з такими зачісками залаковані, заліплені. А вони кажуть, що так треба, бо рівняються на старших. На старших, звісно, треба рівнятись, але все ж таки ті образи, які представляють на паркеті дорослі танцори і юніори або ювенали, це різні образи. Да. Угу. Треба, звичайно, щоб про це пам'ятати. Тому і костюми повинні якось регулюватися у цьому плані. Для цього і існує правила для костюму, угу. Вони є різні. А те, що стосується нашої танцювальної обуви, то
Це трошки друге, оскільки танцювальна обувка, вона дуже-дуже важлива для танцюриста. Танцюрист знаходиться на паркеті на ногах і рухається перед саме через ноги, і тому які ці будуть рухи, це дуже багато від танцювальної обувки. В чому буде взутий танцюрист, від того залежать його рухи. Дуже мені сподобалось, як сказав Олександр, подивіться, ось як вони виглядають. Такі танцювальні туфлі, м'якенькі, вони з усіх боків м'якенькі, бачите? І замша і тут, тут тканина, але може бути і замшева поверхня і тут. Може бути і шкіра, може і бути лак. І лак, різні. І шкіра, і може бути так. Дуже гарні, надзвичайно гарні. Такі м'якесенькі, подивіться, отак вони гнуться, ці туфлі. Справді, для танцюриста це дуже важливо, щоб нога могла виконувати різні елементи. От завжди от мене питають, а як же там, як же вони так танцюють, от в туфлях такі елементи виконують. Є підбори 7 сантиметрів, у дівчат особливо, як же так, на цих 7-сантиметрових підборах можна танцювати і виконувати такі трюки, прям можна сказати, що це справді складні елементи. А ті танцюристи, які вже багато років танцюють, вони справді користуються таким взуттям. Їм достатньо 7 сантиметрів, не менше. Але виглядає це дуже гарно. І ось так ці туфлі слугують. Це для стандарту чи для латини? Ці для латини, бачите, якщо порівнювати стандарт і латина, по-перше, каблук ми бачимо, різна висота, каблука. І це пов'язано з тим, що в латиноамериканських танцях вага танцюриста знаходиться більше на носочках, ближче до подушечки стопи, і тому і в партнерки, і в партнера завищений трошки каблук. Так легше виконувати латиноамериканську програму, а у європейських танцях він більш плоский для кращого перекату по стопі, від каблука і до носка. Ну і також, як ви правильно сказали, сама кожа, яка знаходиться на підошві, вона інша, і тут інший супінатор для стандарту і для латини, тому що в стандарті те ще ж важливіше, щоб обувка наша держала стопу краще на паркеті, а в латині для того, щоб краще рухалась стопа, вони повинні бути більш м'якими і не такими твердими. Кажуть, що 3 супінатори там є всередині. Різна є. Дуже багато захисту. Різна є. Для того, щоб танцюристи могли вільно пересуватися паркетом. Ну і, звичайно, я дивлюся, що тут є така щіточка сучасна. Ось вона отак от виглядає, отак щіточка, для чого ця потрібна? Для того, щоб чистити взуття, так? Так. Від чого його чистити? Чим обробляють паркет? От розкажіть тим людям, які не знають, наскільки це взагалі складний вид спорту, скільки там є своїх нюансів. Ну, добрий паркет не обробляють нічим. Якщо паркет чомусь для танцюриста слизький, то вони користуються отакими олією спеціальною для того, щоб щеплення з паркетом було кращим. Олію? А олію куди? Це як треба? Це треба почистити, так? Почистити, так, і трошки потім нанести. А потім нанести олію. Ага, ось воно що. А я думала, як же так зробити, щоб були не слизькими туфлі? От скільки всього зараз, скільки засобів є для того, щоб можна було танцювати? Так, і олія – це не єдиний засіб. Не єдиний. А ще скільки ще всього у вашому арсеналі? Ну, трошки ще є. Так, і взуття, і є щітки.
і є ще багато чого. Ну, я не знаю, там спортсмени спеціально носять усе це з собою, так? Так. Перевдягаються, перевзуваються, і, звичайно ж, є різні види костюмів. Навіть тренувальне, там, чи брюки, чи рубашка, вона може бути зовсім різною. Для стандарту вона одна, для латини вона інша, і тренуються не в джинсах. Деякі тренери спеціально не допускають людей в джинсах до занять для того, щоб можна було краще зробити рухи. Тобто це джинси правильно. Це не, ну, по-перше, не це не гігієнічно. Тому що тренування – це є тренування, і джинси – це не одежа для тренувань. От. Ну і, звісно, коли йде тренування, то потрібно мати тренувальну одежу, а вже на, при виступі на паркеті на змаганнях або на шоу-програмах, коли танцюрист вже до глядача хоче донести той образ якийсь, який він підготовив, то для цього вже, звісно, потрібні костюми, які в першу чергу, на мою думку, і повинні бути такими, щоб максимально цей образ підкреслити. Звичайно. Гарні риси танцюриста, може десь і скрити не дуже гарні риси танцюриста, але перш за все, щоб танець був адекватний до того образу і до того костюму, в якому танцюрист. Ну і зрештою для сприйняття потім вже його глядачем, бо це ж найголовніше, для кого він танцює. Так, пане Олександре, я справді хотіла дуже запитати про вас і про ваші спортивні досягнення. Я знаю, що ви дійшли дуже високого рівня, і так сталося у вашому житті, що от були ті партнерки, от з якими вам хотілося танцювати і досягати великих успіхів. Розкажіть трошки про це, от як вам вдалося і як ви тримали високі рейтинги, як ви тримались на паркеті отак довго, і чому спортсмен має таке коротке життя? От справді 35 років, все, вони вже не виходять на паркет. Чому так? Ну, такий короткий вік, тому що все ж таки це наше мистецтво і спорту, він потребує достатньо великих навантажень фізичних. І, ну, це відомо, що після 35 років наше тіло фізично вже не може виконувати тієї роботи, яку воно може виконувати. Та я на вас дивлюсь, мені здається, що вам ще довго можна виконувати ті всі навантаження. Але тут мається на увазі якісь серйозні якісь елементи, мабуть, так? Які вже в старшому віці ваші, ну, зробили? Те, що, хоча в бальному світі, в Європі і в усьому світі дуже багато танцюристів різного віку, і 35, і 45, і 55. І я навіть колись сидів, це ще було давно в Москві, змагання, на яких ветерани війни танцювали. Нічого. Тільки ветерани війни. Це дуже таке досягнення. Весь світ танцює у різному віку. А от то, що стосовно спортивних високих досягнень, то я маю велику благодарність до моїх партнерок, з якими я танцював, першою серйозною партнеркою Анжелою Лійник. І велике спасибо за те, що дякую я дуже, що терпіла мене. І те, що ми вдвох намагались зробити, у нас досить гарно вийшло. Друга моя партнерка, з якою ми дійшли до міжнародного класу, і на той час це була єдина пара в нашому місті з таким класом, це Олена Єжова. І це було рішення наших тренерів Павла і Галини Лідовських, яким я теж дуже-дуже дякую за те, що вони мене привели в цей вид, який став видом моєго життя. От. І вже остання моя партнерка – це моя жінка, моя любима людина Альона Красношлик.
От і вже з нею ми закінчили нашу танцювальну кар'єру. Одружилися, як то кажуть, одружилися на паркеті. Тобто це дуже добре, коли люди знаходять один одного в танцях. Вони багато часу разом проводять і, звісно ж, показують класні результати. Я вам дуже дякую, пане Олександре, що сьогодні прийшли до нашої студії. Стільки всього розповіли про цей спорт, але це ще не все, звичайно. Це тільки маленька краплинка, про яку ми сьогодні встигли нагадати. І справді дуже цікаво, дуже цікавий спорт, надзвичайно захопливий. І я вам бажаю успіху і у тренуванні, у творчому процесі, щоб приходили до вас талановиті діти, щоб ви могли з них робити чемпіонів. І справді, щоб в суддівстві теж вам щастило завжди. Так, щоб усе життя було в танцях, в тій улюбленій справі, якою ви все життя займаєтесь. Дякую. Дякую. Ну, я сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова допоможе багатьом людям вирішити і прийти до танцювального спорту і бути з нами, і жити цією дуже повноцінним цікавим життям. І вам за це теж дякую. У будь-якому віці, я хочу додати, що це можна зробити у будь-якому віці. Бо справді танці, вони роблять людину молодшою завжди. Молодшою душею, молодшою тілом. Звичайно ж.